Господи, дякую, що я ніколи не з'їв цю їжу, яку ти мені давав. Стоп, та вся їжа, яку він мені давав, це вона була з неї? Млинці з морозивом також були з неї? Під попереднім відео, де ми проходили Dead Plate, ви дуже мене просили показати інші кінцівки. Всього у грі 4 кінцівки, так як у попередньому відео ми пройшли на першу кінцівку, тут я вам покажу інші 3. Ну а з вас, будь ласочка, вподобайка цьому відео, пишіть в коментарях, чи подобається вам гра, що ви думаєте про інші кінцівки. І, звісно ж, підписуйтеся на канал. Також не забувайте, що у мене є телеграм-канал, а також інстаграм, де я ділюся світлинами та новинами з життя. І так, для початку, щоб отримати інші 3 кінцівочки, нам треба затригерити один івент. Так, я у цьому відео буду тригерити гру. Не вона мене, а я її. А на третю ніч нам треба викинути сміття. Чого я дуже не хотіла робити, коли проходила, але нам треба його встигнути викинути. Я проходила у попередньому відео гру, і я не знала, що у каталозі на столі можна купувати різні бусти, щоб легше проходити гру. Я не знала, ось, до речі, у нас 800 євро, а чого так мало? Але, в принципі, ми собі можемо дозволити такий одеколон, парфюми такі, підвищує терплячість клієнтів. Мені це треба. Можна також купити квади. Обожнюю квади. Ми будемо пересуватися ж. До речі, ми можемо і квади купити, і одеколон купити. Мені здається, це те, що мені треба. Для однієї з кінцівок нам також буде треба купити сірники, і я не знаю, чи вистачить взагалі нам потім грошей. В принципі, я пройшла гру без бустів, тож я можу впоратися. Давайте спробуємо без бусту, тому що мені потрібні гроші на сірники. Так, під час третього дня нам треба викинути сміття. Знаєте, навіть не граючи у цю гру декілька днів, мені вже складно, я вже забула, як тут взагалі працювати, як тут взагалі грати. Ось, він іде. Так, давайте. О, є, чудово, все, йдемо викидати сміття. Зараз, почекай, друже, будь ласка, тільки не йди, мені треба буде закінчити день. Зараз, іду. Так, нам треба викинути сміття. О, ау! А, ой, вибач, було щось у смітті. Мені здається, я порвав пакет, коли випустив його з рук. Мені здається, я порізався. Клянуся, я нічого такого не викидав, чого я не повинен був викидати. Я сподіваюся. Він зараз, я не знаю, забинтує пальчик, чи може поцілує його? Так, по очам бачу, щось тут не то, кров його заводить. Так, я можу прибрати цей безлад, мені потрібна всього лиш секундочка. За що? Вау, у нього проблеми просто, я не знаю, у нього просто проблеми, йому потрібна дівчина. Бо він уже на хлопців зривається. За що? Ти не повинен за це переживати. Хтось інший прибере сміття. За що ж ти мене влупив тоді, якщо мені не треба прибирати сміття? Та я подивлюся на твою руку. А ми адресуємо слона у кімнаті? Він мене вдарив. Ти не можеш обслуговувати клієнти з цим. До речі, так не можна, не можна. Навіть якщо ти там пластирями там заліпиш, не можна. Ай-яй-яй, все. Ну, відпускай мене додому. Я пішла відпочивати. Будь ласка, будь обережніший наступного разу. Я буду кожен день тепер різати пальці, щоб ти мені їх забинтовував. Добре. Дім! Так, почекайте. Все, це все, що ми повинні були зробити третім днем. Тому ми зараз швидесенько просто, виходить, закінчуємо зміну. Зараз, на четвертому дні, коли ми його почнемо, нам треба поговорити з Вінсом. І також нам треба буде подивитися кат-сцену. Нам треба, я оце не зрозуміла. Нам треба зайти чи під час роботи, чи після зміни. Коли ми завершимо зміну, нам треба залишити клієнта чекати і піти на кухню. Я так зрозуміла. Зараз будемо перевіряти. Біжимо говорити з Вінсом, поки народ не набіг. Ран. Тун. Вінсик, Вінсик, привітики. Привіт, Вінсик. Що ти хочеш? Ми питали, коли я проходила, ми питали лише одне запитання. Це, чи є у нього дівчина. Це все, що мене цікавило. Зараз нам треба поцікавитися, чи можемо ми отримати підвищення зарплатні. Каже нам Вінс. Тож це ні, чи...
А, так, точно. Так, це ні. Ти не отримаєш підвищення. Ну, взагалі, я Вінса розумію, ми тут працюємо тільки 3 дні. Яке підвищення, камон? А чому ти взагалі потребуєш підвищення? Ну, взагалі-то це для дівчини, її ім'я Менон. Чорт, ми могли зрозуміти, що його дівчину звати Менон, якщо б ми поговорили. Угу. У мене повинно бути достатньо на кінець тижня, але трішечки більше мені б не завадило для чогось особливо такого спеціального. Ти заробляєш чайові, просто роби гарну роботу, і ти отримаєш достатньо для твого pet project, для будь-якого там проєкту, який у тебе є поза роботою. Він мою дівчину назвав проєктом? Бу! А нащо тобі взагалі стільки грошей? Вона реально потребує стільки грошей? У мене таке ж саме питання. Витрачати, працювати тиждень тільки з думкою про те, що ти хочеш заробити більше грошей задля дівчини, не задля себе, задля дівчини. Цікаво. Звісно, ні. Ну, взагалі то трішки, так. Але вона не прискіплива, нічого такого. Оправдання, оправдання, що там така за дівчина? Було б прикольно познайомитися з нею. І вона варта того, кожен цент, вона варта усього цього. Він в шоці, він зрозуміє, що у нього немає шансів. І коли я зможу показати їй, наскільки вона для мене важлива, усе це буде варто того. Його це не радує. Що? Та нічого. Тепер нам треба йому ще одне питання задати. Ти любиш свою роботу? Чесно, цікаво. Я присвятив своє життя на те, щоб робити, зробити це бістро таким успішним, яке воно є зараз. Так, але чи любиш ти це? Що ти маєш на увазі? Це що таке реально складне питання? Для того, хто каже, що він гордий власник ресторану, я не думаю, що я бачив, як ти готуєш. Я чула, як він розділує щось у морозильці. А як щодо тебе? Він не відповів на моє питання. Він взагалі колись відповідає на питання? Я? Це дає мені гроші. Знаєте, коли у вас на інтерв'ю питають, ну, навіщо вам ця робота? Чому ви хочете у нас працювати? Бо я хочу грошей. Мені треба за щось жити. Що ти хотів робити перед тим, як ти почав тут працювати? Я сумніваюся, що ти хотів обслуговувати столи по життю. Ну, взагалі-то я вчився у школі на щось. О, навіщо ти ходив туди, у цю школу? Ти точно будеш сміятися, якщо я тобі скажу. Та не переживай ти так. Він посміхається. Це не може бути ще соромніше, ніж це зараз. Клас. Бачиш, це те, про що я казав. Окей, що нам тепер треба зробити? Нам, я так зрозуміла, після, коли зміна закінчиться, нам треба зайти. Нам треба буде забігти на кухню. Без проблем? А, можна було... Все, я думала, треба після зміни. Ким ти, чорт, побери себе вважаєш? Я? Він реально здивувався. Опа. Я вибачаюся, шеф. Недостатньо вибачень, правда? Ти думаєш, страва така, як ця, прийнятна у моєму ресторані? Боже, що він там таке приготував? Ні, шеф. Тож навіщо ти це зробив? Я не знаю, шеф, я, мабуть... Ти не зна... Ден, я не думала, що він такий, типу, маньяк. Вибачте, шеф. Трішки борошна залишили біля плити, і я не хотів обпалитися чи обпалити. Окей, по традиції відсилка уже не до фільму, а до серіалу «Служанка чи служниця». Це серіал М. Найта Шьямалана, хто зрозумів, той зрозумів відсилку. Не думай, що ти можеш розмовляти зі мною так на моїй чортовій кухні, ти, грьобана свиня. Якщо ти плануєш бути хоча б наполовину класним кухарем, ти не можеш собі дозволяти ніякої причини, щоб боятися плити. Після цього у цього кухаря буде травма, і він плити буде боятися, як я не знаю чого. Опікся, продовжуй готувати. Бо якщо ти не можеш слідувати простим правилам безпеки, це буде твоя вина. Так, шеф.
Я не чую. Так, шеф, мені потрібна перерва. А ну, іди назад до роботи. Так, ми нічого не бачили, ми собі спокійнесенько валимо. Так, ваші думки. Чекаю в коментарях ваші думки. Це що взагалі було? Що за психи? Так, я зрозуміла нашому Вінсу. Треба, знаєте, просто трішечки відпочинку. У нього, мені здається, вигорання. Мені цікаво, скільки ми після четвертого дня заробимо грошей і вистачить чи нам на сірники. Чому сірники коштують так дорого? Це нелогічно. Вони взагалі повинні коштувати копійки. А вони там щось 1200 євро. Дивіться, наступна наша задача – це на п'ятому дні зараз поговорити з Вінсом і спитати його про улюблену їжу. Ми це робили. А він не хоче зі мною поговорити про те, що було вчора на кухні. Привіт, Ро. Так, ми пам'ятаємо, що він нам відповів, що він любить лимони. Чого він любить лимони? Тому що він не відчуває ніякого смаку. Що доволі таки цікаво. Так, все, в принципі, ми зробили. Тепер нам треба якимось чином впоратися і завершити зміну. Все. Так, тепер починається оцей нічний сегмент. Нам треба зайти в офіс і обов'язково в смітник залізти. Що це таке? Так, це фото Вінса і дівчини. Скоріше за все, це Меннон. Я не знаю. Все. Тепер щось повинно статися. Повинен подзвонити телефон. А, дзвінок повинен статися на 6-й ночі. Все нормально, не панікуємо. Реально, 6-й день він, ну, найскладніший. Це правда. Ну, хоча б з двома столиками. А ну, скільки вона грошей дасть? А, я хочу пройти. 200. Все, я програла. Угу. Клас, як так? Вони мені тільки 200 євро дадуть. І тупо мені не вистачає 25 євро, щоб завершити зміну. Клас. Угу. А, ні, вони мені дали 400. Дякую цим людям, що вони мені дали не 200, а 400 євро. Я їм дуже дякую. А, просто найкращі. О, дзвіночок приїхав. Дзвіночок з матриці, Нео. Wake up, беремо трубочку. Привіт? Алло? Меннон, це ти? Боже, бідненький, він все Меннон чекає. Мовчання. Пардон? Пардон? Вінс, вибач, я думав. Пофігу, що сталося? А ти сьогодні вільний? Вінсе, ну для тебе я вільний завжди. Він теж в шоці. У мене сьогодні буде вечірка на вечерю. Буде вечеря, коротше, з друзями у моїй квартирі. І я хотів дізнатися, чи ти вільний. Я вільний. О, це що ти мав думати? Вони не просто так нам підкидують такі фразочки. Тож ти запрошуєш мене, то це так чи ні? Нам треба казати так. Добре, звісно. Але перед цим я хотів у тебе спитати. Будь тут через декілька хвилин. Як? Я що? Телепортуюся? Мабуть, я зможу спитати особисто. О, можемо зберігтися. Давайте 10-й файлик. Таке відчуття, наче я йду у мишоловку. Може, мені треба просто спасувати і сказати, що я попав у якийсь інцидент чи щось таке наступним ранком. О, Боже. О, добре. Ти прийшов? О, привіт! Так, ось я. Вау! Дуже радий тут бути. І не хотів би не бути ні в якому іншому місці цієї ночі. Він відчуває, що щось не так. Ти не повинен грати, наче ти дуже схвильований. Просто заходь. Уху, які апартаменти! Приємно бачити Вінса не у кітелі, а просто у повсякденному одязі. Вау, це місце виглядає добре. Твій смак у інтер'єрі нікуди не все такий поганий, як і був. А ну, почекай секундочку. А де? Я думав, ти казав, що це вечірка. Так, це вечірка. Так, а чому немає гостей? Гості? Ну так, тут повинні бути гості, правда? Ні, мені потрібен був хтось,
щоб займатися кейтерингом для них, коли вони прийдуть. Тож він, коротше, покликав мене не на побачення, а покликав мене їм прислуговувати. Ну, якщо він мені заплатить гроші, будь ласка. Тож ти мене покликав сюди задля роботи? Посуд на кухні. Клас. Іди прислуговуй. Ага, і попитай, чи хочуть вони закусочки, коли вони будуть тут. Так, а тепер слухай. Я можу працювати для тебе, але я не якийсь там собачка, щоб тобі прислуговувати. Вау! Нічого собі, Роді, оце ти даєш. І взагалі-то я прийшов сюди спитати. Ах, як невчасно. Це, мабуть, уже вони? Ти щось сказав? Вау! А як? Це кухня? Так, це кухня. Що у нас тут є? Та ну, не кажіть, що мені треба тупо зміну відпрацювати. Щось я таке взяла, може треба було венце взяти. О, ось і гості, я хочу до цього підійти. Хочеш, що реально венця мені взяти, чи що? А що вони хочуть? Давайте в ріл венця. Ні? А я не можу його взяти. Цей чувак пялився на мене увесь цей час. Він виглядає наче знайомо. Чи може він бути? Ні, не може бути. Що вони, якусь тарілку чекають? Яку тарілку? Ну давайте оці, що це, смаколики якісь. У нього на кухні лимони ростуть. Так, ви це чекали? О, дай мені візьму одну. Слава Богу! То як ти опинився на зустрічі Вінсента? Ну що нам сказати? Через роботу. Ну реально. О, то тож ти кухариш тут, працюєш тут. Ну взагалі-то ні. Тож офіціант, можна так сказати. І він тебе умовив прийти сюди і подавати смаколики? Уявіть собі, я сама в шоці. Він хоча б тобі платить? Це те, що я сказала, треба зразу спитати, чи платить він мені. Вау, ого, він навіть тобі не платить. Ну взагалі-то, а що про тебе? А ти чому тут, а? А, через університет. Він ходив у університет? І в який же він був? Взагалі-то ніяк не відрізняється від теперішнього. Може, тихіший і не такий грубий, можна так сказати. А що ти маєш на увазі грубий? А ти не думаєш, що ти забагато задаєш питань? Як ти думаєш, Вінсент буде почуватися, якщо дізнається, що ти таке питаєш? Маю право. Ага, я так зрозуміла, кожному з них треба дати свій смаколик. Хто і любить у нас сирок, давайте все ж таки оці диявольські... А ні, це... Чорт, я не прочитала. Ескарот, ескагот, що це було? Ну добре, давайте, ось, хочеш? Так, я б хотіла таке. По-моєму, це жінка, але я можу помилятися. Тож, хто ти такий? Хтось супер імпресів, найкращий друг Вінсента. Давайте найкращий друг Вінсента. Так, добре, це обман, вибач за це. Ти з цим погано справляєшся, у тебе не виходить жартувати. Ну, пофіг, хто ти такий. Тут чи Вінсент у розпачі, чи ти йому подобаєшся. Ого, цікаво. Він взагалі-то в більшості випадків не запрошує нікого, хто твого рівня. В якому сенсі? Мого рівня? Що ти навіть маєш на увазі? Ага, все, він вже не хоче з нами розмовляти. А ти хочеш яєчко? Ні, він не хоче яєчко. Оце яєчко. О, диявольські яйця. О, що це за страва? Ага, чудово. То яка ж твоя улюблена річ у їжі шефа? Як вона виглядає, як вона відчувається, як вона смакує? Давайте, як вона виглядає. Вона виглядає смачною. Серйозно смачною? Привабливою? Ну, у артистичному плані, у художньому плані. А, так, це має сенс. Добре, я погоджуюся. Я буду чесним, його їжа, ну, вона хороша. Але вона не смакує справжньою, наче вона не справжня. Вона відчувається, наче неймовірно самозаглиблена, самопоглинаюча. Я вже його, чесно кажучи, не розумію. Вона наче не зроблена для інших. Знаєш, наче він от робить для себе. Але що ще шеф повинен робити? Правильно. Чи має це сенс? Ні. Ні, він теж каже ні. Навіть не на хвилиночку. Це те, що робить його таким класним? Не зважай. Твій голос, до речі, дуже голосний.
ти знав, що шеф тебе чує, правда? О, він може мене чути? Роді? Це ти? Так, це все ж таки хтось, кого ми знаємо. А? Хто це сказав? Це ти, нарешті. Я так і думав, це ти! Та це ж я, Річард, зі школи. Чи з занять якихось. Ікон, пам'ятаєш? Мені здається, ти також вивчав гостинність. Угу, обслуговування. А, так, так, так. Я погано пам'ятаю коледж. Я перестав бачити тебе через деякий час. Ти що, змінив своє направлення навчання? Ну, взагалі-то... Ага, його, мабуть, вигнали. Можемо сказати, що ми спасували і не продовжили вчитися. У мене свій ресторан, ти мене з кимось переплутав. Слухайте, скажемо правду, чого брехати? Нас вигнали зі школи. О, так, ми взагалі-то підозрювали це. Клас, друзі, у мене топ. Ми? Ага, усі у нашій школі думали, що ти не впораєшся довго. Твої бідні батьки, як вони взагалі це пережили? Вони, мабуть, дуже розчарувалися, правда? Це дуже невічливо. Це дуже некрасиво. Але це реально сюрприз бачити тебе знову. Що я реально хочу знати, це як ти взагалі опинився на роботі в ресторані «Шеф Шарбоне»? Може, я неправильно прочитала, я вибачаюся. Ти що, упав на коліна і молив, щоб тебе взяли? Ха-ха. Та не ха-ха. Шок, ми аж думаємо, що ж я можу відповісти? Так, мені треба піти в туалет. Пардон? Мені треба попісяти дуже сильно, прям от зараз. Та ти просто міг сказати в туалет. Ну, типу, не пісяти, а туалет. Слухай. Окей, бай, все. Бай, беч. Де туалет, кажи? Кажи, де туалет. Тепер ми можемо поговорити? Що ти такий, я не знаю, схвильований? Ну, давай почуємо. О, зараз ми задамо питання, яке турбувало нас усю гру. Як ти, звідки ти знаєш Менон? Ху, хто? Моя, він хотів сказати, дівчина, але Менон. Та, хто у тебе на фотографії, яку ти маєш в офісі. О, не треба було це казати, мабуть, що ми були у нього в офісі, але добре. Та, яка тобі відправляла листи. Це вона відправляла йому листи, я думала, він їй. Моя дівчина! Ти точно впевнений, що ми думаємо про одну і ту саму дівчину? Я бачив фото. Звісно, я... О, чесно, оця музика дуже не підходить. Тут треба якийсь просто екшен. Тому що Менон сказала, що вона кинула якогось жалюгідного, рудого пацана тиждень тому. Тож в це не може бути одна і та ж дівчина. Ну, взагалі-то, але... Будь ласка, не заходь в мій офіс, Роді. Вау, тож ми все ж таки підемо попісяємо. Вау, це туалет! Клас, у нього джакузі. Може, скористаємося часом і помиємося. Туалет, так ти не будеш пісяти? Ти ж так хотів. А що у нас тут? Спальня. О, мені здається, він тут стояв, коли дивився на нас. Яшичек, давайте подивимося. Ти взяв ключі від морозильника. Хоча з іншої сторони, я не хочу бути в морозильнику. Дивишся щось конкретне? Шукаєш щось конкретне? Так, я просто... Задрімав, хотів подрімати, шукав ванну кімнату. Бракує кімнати для відпочинку. Давайте скажемо стандартну кліше фразу «шукав ванну кімнату». І ти не перевірив двері, які ближче до кухні спочатку? Так. Які ще інші двері? Ти не повинен обслуговувати інших гостей більше. Пішли. Ну, слава Богу. А я ще пошарюся. А що мені? А я ще пошарюся. В принципі, дуже нічого цікавого. Головне, що ми взяли ключі. Поїхали. Може стирити лимон з його дерева? Куди всі пішли? Вечірка закінчилася. Вау, вона була 5 хвилин? Що? Так рано вночі? Щось з'явилося. Все нормально?
Ні, все ненормально, ти шарився в моїй кімнаті. Вінс? Ти краще іди додому. Може, він вбив когось зі своїх гостей? Тобі треба працювати зранку. А, так, точно, мій останній день. Ну, що ж, дякую за вечір. Класна вечірка була, я попрацювала. Доброї ночі, Вінс. Так, доброї, Роді. Так, тепер на початку зміни ми підемо у морозильник, бо у нас є ключі. А ви на мене не зважаєте, я просто заходжу. Нічого такого. Ти впевнений, чи хочеш туди зайти? Ну так. І що у нас тут? А? О, Боже. О, це... Опа! Це, походу, амулет. Менон і Роді, він увесь в крові, ви розумієте чому? Тому що Менон вже немає з нами. Залишився тільки амулет. Менон! Воу! А? Нас зв'язали! Чорт, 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 чорт! О, Боже, він, о, Боже! Можемо посуватися, щоб якось вилізти. О, ні, він зв'язав мене дуже сильно, я не можу вирватися. Там пила, але я не зможу дотягнутися до неї. Не знаю, будемо пробувати вибратися. Чорт, я нічим не можу перерізати. Звали від мене, не підходь до мене. Все, коротше, нам капець. Стоп, стоп! Так, заспокойся, тобі не треба нічого цього робити, ти можеш зупинитися. Ти залишишся у тому самому місці, що б ти не робив. Коротше, все, секрет розкрит. А взагалі, знаєш що? Що? Можливо, якщо ти достатньо швидкий, ти зможеш вибрати. То ми любимо пограти. Угу. Чорт, то я навіть дам тобі 15 секунд фори. Вау, ти такий щедрий. Реально? Ти зробиш це для мене? Ти реально правду кажеш? Звісно. Ні-ні-ні, психопатам можна не вірити. Давай, давай, гоу! А можна якось... Воу, стоп, реально? Реально? Стоп, реально? Ти навіть не можеш пришвидшитися, навіть якщо твоє життя залежить від цього. Як розчаровуєш? Я практично долізла. А чому? Так, почекайте, почекайте. Кухарі, там 6 кухарів у кухні. Вони реально не почують, якщо я крикну? Він мене з'їв. Угу. Окей, нам тепер треба спробувати купити сірники і спробувати з сірниками. Там буде ще одна кінцівка, зараз подивимося. Друга кінцівка. Краще подавати холодним. Вишнево-ванільне джелато. Морозиво-ванільне. Купляємо сірники. Нам вистачає з головою. Purchase. Фух, на цей раз я, до речі, всіх клієнтів зараз розрахую, бо я забула, що треба прям екіпірувати цей одеколон. Я його... От купила, і він там і лежав. Треба було його прям взяти. Хух, так, зараз нам треба буде взяти дзвіночок і екіпірувати сірники, коли ми будемо виходити на 7-му зміну. Так, тепер ми екіпіруємо. Беремо, коротше, сірники і заходимо на 7-му зміну. І зразу йдемо у морозилку. Не знаю, що це нам дасть, але зараз нам це щось дасть. Угу. Я впевнена. Так, ідемо сюди. Чорт. О, Боже. Ось, ми можемо використати сірники. О! Серйозно? Реально? Так, мені треба вибиратися звідси. Він в шоці просто. Так, тут якісь консерви. Але морозильний цей кулер, охолоджувач. Нічого немає корисного на поличках. А я не можу взібратися. Без того, щоб щось впало на мене. Давайте подивимося, що тут. У нас є час взагалі зараз? Так, якісь для прибирання, якісь засоби. Ага, так, мішки, борошна. Взяти їх. Я взяв борошно. Сюди, мабуть. Так, поставити біля полички.
І що я тепер можу зробити? Кулер, охолоджувач. Це занадто холодно для мене. Може, є якийсь інший спосіб зупинити вентилятор? Я не знаю. Індустріальний контроль? Включити його? Так він мені руку не відріже. Ага, порізати м'ясо пилою, навіщо? Відрізав його до кістки. Ти взяв тваринну, слава Богу, тваринну кістку, хоча звідки ми знаємо, як чия ця кістка. І тепер, мабуть, засунути так, засунути кістку у вентилятор. Так, ми зупинили вентилятор. Ми можемо просто піти. Ану, пішли. Реально, піти? Ага, розбити вікно у дверях. Є. Так, ти просунув руку до цієї ручки. Двері відкриті тепер. Темно вже. Можна піти? Тут зачинено. Це що таке? Залишки їжі. О, це grilled hanger steak, який ми отримали після перших кінцівки. Якого чорта він вийшов? Таке мовчання. О, Боже. Що зараз буде? Мені бігти, що робити? Гей, може ми просто можемо поговорити про це? Ні, не підходь до мене ще ближче. А що робити? Він мені вкусив, вухо він мені відкусив. Ти! Я все правильно зробила чи ні? Я навіть не знаю, що тобі сказати. Робиш їжу з... Так. Все, що ти готуєш. Ти хоч навіть чуєш себе? Ні, це жахливо. Я ніколи б не подав нічого такого у моїй кухні. Хто кого зараз обманює? Чи це я якась неадекватна, чи це він неадекватний? Але як же ж... Чому вона? Давайте спитаємо, чому вона? Чому ти це зробив? Яка причина того, що ти розрізав мою дівчину на м'ясо? Ну, взагалі-то я не планував бути тим, хто буде це їсти. Я все зрозуміла. І хто ж повинен був з'їсти її? Що вона тобі зробила? Навіщо ти її вбив? Тому що ти... У мене зараз шок. Тому що ти повинен був насолодитися стравою з неї. Що? Я хотів приготувати цю страву для тебе. Але ти не захотів, відмовився їсти. Тепер ти все зіпсував. Це було... Це було не для мене. Вау, це Вінсент, це просто це... Вау, дикуха. Я... Вау. Ти знаєш це? Що це просто безумство. Взагалі-то, ти так ніколи і не сказав мені про свою улюблену їжу. Сосисочки з пюрешкою, але це ж не людська їжа. Чого я? Моє ухо, ти з'їв моє... А він прям з'їв його, я думала викинув. Ну, не підлещуйся. Треба було його приготувати. А, типу, знаєш, твоє м'ясо не таке і смачне сире, його треба було ще приготувати. Тож ти реально їш людей? Я? Ні. Я не можу... Стоп, що? Я ненавиджу їсти? А як ти живеш? І неважливо, які інгредієнти, неважливо, який рецепт. Усе смакує так само, однаково. Воно смакує як ніщо. Це мене... Від цього мене просто нудить. У них обох шок, і у мене також. Але з тобою? Може, і засмакує? Ні, Роді це сприймати як комплімент, чи ми просто промовчимо? Мені бігти? Вау, а куди мені бігти? Я не розумію, куди мені бігти? Там всюди зачинено. Як довго ти її знав? Чи тобі взагалі не пофіг на неї? Давайте спитаємо, чи тобі взагалі не пофіг на неї. Вона виглядала дуже щасливою на тому фото з тобою. Фото, яке ти викинув у смітник. Як ти міг так зробити? Ні. Вау, тож це просто була якась дика гра. Ти навіть не любив її. Але ти любив. Ти так переживав, ти так піклувався про неї. І вона навіть не згадала про тебе. Ти любив її і, мабуть,
і зараз любиш її, без ніяких шансів, що вона любить тебе також. І не кажи так, не кажи. Я надихнувся. Мені сказали, що я не готую з любов'ю. Що взагалі-то сентиментальне і безглузде рев'ю, відгук у кулінарному світі. Я професійний шеф, а не якийсь там батько, який робить своїй дитині їсти. Але я думаю, я розумію, що вони мали на увазі, коли ти зайшов. Мені бігти? Та як же ж я не знаю від нього відбитися, він мене переслідує. Про цього кухаря. О, точно, давайте поговоримо про того кухаря, якого він чуть не спалив. Господи, ти що, робиш це до всіх своїх працівників? Це тому у тебе так мало працівників, як казали у журналі? Що? Той кухар. Стоп, той чувак, який пропав в один день. Це який? Господи, так, бо я його звільнив. А чому ж ти не зробив це, ну, зі мною? Так чому ж ти не звільнився? Тому що через неї. Це все було через неї. Чорт. І ти знав це. Ти знав це дуже добре. А, добре. Як я міг забути? Це все, про що ти взагалі говориш. А, не дивуйся, що вона тебе покинула. Ти просто втомлюєш, ти душніла. Замовчи! Твоя їжа бридка мені. Чорт, це неприємно. Я все ще не можу повірити, що ти планував згодувати мені щось таке. Господи, дякую, що я ніколи не з'їв цю їжу, яку ти мені давав. Стоп, та вся їжа, яку він мені давав, це вона була з неї? Млинці з морозивом також були з неї? Ти не їв? Так, вони всі залишилися просто в моєму холодильнику. Я не повинен їх спробувати, щоб знати, що ти, а що вона не смакує, як справжня їжа. Через тебе у мене завжди пропадав апетит. І тепер я знаю чому. Що, бігти? Та відщепись ти від мене, що ж ти не відщепишся? Я вже втомилася. Чи шкодуєш ти про це? Ти ніколи не зупинишся. Так, ти ніколи не зупинишся, ти ніколи не будеш задоволений. Він, послухай мене, будь ласка, просто послухай мене. Якщо все, що ти пробував, ніяк не смакувало тобі, ти нічого не відчував, чому ти думаєш, що я буду смакувати по-іншому? Чорт, мені це нагадує реально останню, кінцівку фільму «Меню». Якщо ти робиш це все, щоб просто хоча б відчути якийсь смак, якщо станеться так, що я не смакую, як і всі інші. Що ти будеш робити? Ти, може, і вбив її. Може, і вбив мене без причини. Ти реально готовий з цим впоратися? У нього таке обличчя, наче я спілкуюся зі стінкою. Якщо це така у тебе ідея спробувати зробити себе щасливим, то ти просто лох. То я думаю, ти ніколи не будеш щасливим. Ти ніколи не наситишся. Він уже... Що, бігти знову? І що? Ну, забігла я А, бачу. Ну, як взяти? Як це взяти? Так, я взяла пляшку. Пішли вбивати його. Ну, підходь. Зе. Моя просто озвучка найкраща. Беріть мене озвучувати ігри. В кінці треба було от зразу після цих звуків написати «Приємного апетиту!» Вау! Він тепер сміється. Я щасливий. Можна я піду? Ой, у нас два головних героя. Прикольно. Ні, ну якщо я б таке зробила, я б, мабуть, також роздвоїлася просто. А, так, ти взяв ключі ресторану. Уга, я ходжу зі своїм двійником. Помста. Краще подається холодною. Його очі все ще слідкують за тобою. Ти взяв олію для приготування? Що? Так, щось це вже якийсь психоделічний сон пішов. Ну, взяла я олію, і що далі? О, він зараз спалить ресторан! Воу! Ось на що нам потрібні були сірники.
To burn this place down. Вау, щоб спалити це місце. Вау. Мені треба піти щось поїсти. Так, апетит, знаєте, так грає. Хух, оце була, мабуть, знаєте, найцікавіша кінцівка, тому що вона прям така, знаєте, справжня кінцівка. Я не думаю, що я можу робити це з тобою. Це Роді до мене звертається? Що? Просто це чересчур. І недостатньо... Що? В усіх неправильних місцях? Я не розумію, ми були... Я думав, у нас було все добре. Що сталося? Нічого не сталося, Роді. О, це розмова з його дівчиною. Просто дай мені трішечки часу. Я шукав роботу після останнього місця. Я знайду достатньо грошей. Ми можемо піти у якесь класне місце. Я обіцяю. Роді. Це через квартиру? Та я збираю гроші, щоб купити кращу квартиру. Реально. Роді! Менан! Це не просто твоя квартира чи наші побачення. Це я не можу дивитися на тебе, як ти руйнуєш будь-який натяк на прогрес, який ти робиш з собою, коли пробуєш зробити мене щасливою. Ну, тут проблема в тому, що він не думає про себе. Він думає про те, як би її повернути, тому що він не може бути один. Він не бачить у своєму житті сенсу, тому коли вона є з ним, він бачить у ній сенс. Він усю гру каже, я працюю задля неї, заради неї, не для себе. Я не для себе, не щоб себе зробити кращим, і вона хотіла зі мною зустрічатися, а через неї. Тому її це просто задовбало, і це логічно насправді. Але ти не готовий для відносин. Ось, правильно, він не готовий для відносин. Він спочатку повинен вибудувати відносини з собою. Потім вже поговоримо про відносини з іншою людиною. Ось, ти вбиваєш себе через мене. І я не можу дивитися на те, як ти витрачаєш свої гроші через мене. Через мене ту, якої ти не потребуєш. Я знаю, що ти це робиш задля добра, тому що ти класний. Я все ще тебе люблю. Я реально люблю тебе. Але поки ти, як я й казала, поки ти не навчишся піклуватися про себе, ці відносини будуть тільки нам усе псувати, нам обом. І я... Вона така красива! Побачимося, Роді. Це потужно, вау. Вау, це дуже потужна кінцівка, ух ти. Краще подається гарячим. Віскі лимоновий торт. О, все, згорів ресторан. Так, зразу скажу, є четверта кінцівка, але четверта кінцівка, вона не дуже відрізняється від тої, де нас вбив Вінс. Нам треба просто неправильно робити оці тайм-івенти, де треба натискати, коли він за нами біжить, і він просто нас вбиває. То що ж це означає? Він схотів подати Роді його дівчину у страві. Це через що? Через те, що він у нього закохався чи що? Насправді є над чим подумати. Мені, чесно, мені дуже сподобався сюжет. Мені дуже сподобалася кінцівка. Тож, все ж таки, наш Вінс їсть людей. І я думаю, його друзі, оця компашечка, яка була на вечірці, також полюбляє таке. Такий делікатесик. Мені це здається. Не просто так ця була сцена з вечіркою. Але дуже цікаво. От мені цікаво, напишіть в коментарях, чого Вінс хотів згодувати йому його дівчину. Окей, чого він хотів з'їсти Роді, ми зрозуміли. Тому що він думав, що він хоч щось відчує. І насправді можна провести паралель між тим, от що Вінс не відчуває цього насичення, тому що він не відчуває смаку. Можна провести з багатьма ситуаціями у житті. З тою ж депресією, коли ти не можеш знайти оце щастя, щось, що тебе наповнить, надихне. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як ви інтерпретуєте взагалі цю гру, цей сюжет, якісь символи, може, якщо ви помітили якісь секретики. Буде цікаво подискутувати з вами
і побачити ваші думки. Я від себе скажу, що мені реально сподобалось. З вас вподобайка обов'язково, тому що я цю гру пройшла 3 чи 4 рази, щоб дістати оці основні кінцівки. Тож чекаю ваші коментарі і обов'язково підписуйтеся на канал. У нас тут багато цікавого. Ну і побачимося у наступних відео.